На відміну від попереднього тижня, найближчі 7 днів будуть прохолодними. За даними синоптиків, на рівнині очікується зниження температури до 2 градусів морозу. На високогір'ї середня температура сягне до плюс 3 градусів, на рівнині максимум 12 тепла. З четверга подекуди заморосить. Водночас в області залишається снігу, лавинна небезпека та посилення вітру. Збільшили висоту снігового покрову більш ніж на 30 сантиметрів. Тобто досить багато снігу наразі залишається і свіжого, і того, що був. На попередньому тижні ми фіксували грозові явища, випадіння граду, тому ризики утворення порив вітру грозового саме характеру вже значно збільшуються. На річках ситуація поки що залишається стабільною. Рівень води піднявся від 0,4 до 0,9 метра на притоках та від 1 до більш ніж 1,5 метра у Верхній Тисі. Це райони Рахівщини та Тячівщини. На Боржаві, хоча і досить, ну, скажімо, така завжди в нас складна ситуація, наразі спокійно. Знову ж таки, рівні, які прогнозуються, які відбуваються зараз підняття, вони будуть в межах корінних берегів. Ми очікуємо, що на Боржаві в нижній частині вода може піднятися ще на 0,4-0,7 метра. Ситуація, за словами Василя Манівчука, контрольована. Підтоплень не очікується, а потепління прийде знову на Закарпаття вже з цієї суботи.